Зараз тут, навпроти будинку художників, встановлено 3 дощових приймачі та 3 оглядові колодязі. Незабаром почнуть роботи на іншому боці проспекту, дзеркально вже встановленим. Зараз ми просто уменшуємо. Зараз ми просто зменшимо приплив води на Громадянську і цю трубу заповнимо врешті водою. Навіть якщо буде різка злива, то ця труба може слугувати балоном. І найголовніше, що зменшиться приплив води. Ми перехопимо воду з вулиці Садової від 3-ї Слобідської з 6-ї Слобідської. Вся ж вода біжить сюди, щось потрапляє в ті дощові приймачі, а решта текла просто на Громадянську. Зараз вона потраплятиме в додаткові дощоприймачі. Їх буде 8 штук. 4 з одного боку, 4 з іншого. В рамках комплексного підходу до проблеми підтоплення цієї ділянки вже змінили конструкцію найбільшої решітки приймальної камери. Тепер вона вища, ніж була, що також покращує потрапляння туди дощової води. Доповнительно для того, щоб у нас додатково для того, щоб косять траву, траву не прибирають. Іде дощ, і вона потрапляє в дощоприймальні решітки. Вони мають зазор 5 см, щоб не потрапили туди пішоходи, дитина або велосипедист не заїхав туди колесом. Припідняли ми решітку, зробили щілину на всю довжину на 3 метри. 220 мм зробили просвіт. Основна труба ливневого відводу йде Громадянською від проспекту Центрального до морського порту. Там впадає в річку. Основну проблему підтоплення виявили під час експедиційного огляду колектору та зливової каналізації, який розпочався 2 липня. Про результати розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв на апаратній нараді 27 липня. Експедиція здійснена, встановлена наявність механічної перешкоди в вигляді декількох інженерних мереж. Відповідно, питання виконання робіт на сьогоднішній день вирішується в зв'язку з великою глибиною цього діла. На 5 метрах ми маємо залягання безпосередньо самого колектора, колектор при цьому 2 метри ще завишки. Значить, при цьому залучаємо проєктну організацію для розроблення проєкту реконструкції та збільшення саме в цій частині, де проходять інженерні мережі додаткові, збільшення, ну, так сказати, січення чи вирівнювання січення безпосередньо нашої ливневої каналізації, основної магістральної. До очищення планують приступити всередині серпня, додав Сергій Коренєв. Нагадаємо, ділянка на проспекті Центральному між Громадянською та Малою Морською під час інтенсивних злив стає непроїзною. Рівень води в найнижчій точці може сягати метру заввишки. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.